Понад 28 тисяч літрів паливно-мастильних матеріалів та обладнання для їх реалізації вилучено податківцями на одній із АЗС у Чернігівській області. Під час перевірки спільно з працівниками прокуратури та Національної поліції було виявлено, що продаж відбувався нелегально, повідомляє Державна фіскальна служба у Чернігівській області на своїй сторінці у Фейсбук. Загальна вартість вилученого становить 1 мільйон 350 тисяч гривень. За фактом порушення зареєстровано кримінальне провадження за частиною першою статтею 272 Кримінального кодексу України.